Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Чим платити заробітну плату вчителям та медикам уже з жовтня цього року? Над цим питанням уже нині міркують голови міст та селищ Рівненської області. Поки в столиці складають проєкт бюджету на наступний рік, на місцях не можуть закрити прогалин цьогорічного. У 2012-му, кажуть, отримали лише третину грошей на утримання органів місцевого самоврядування та на освітню галузь. З головами міста селищ Рівненщини, які зібрались на збори регіонального відділення Асоціації міст України, спілкувалася Оксана Жужельська. Насамперед голів членів асоціації просвітили щодо вже розроблених статей державного бюджету, після затвердження якого і стане зрозуміло, яким буде наступний фінансовий рік. З одного боку, покращення. Збільшуються обсяги мінімальної заробітної плати на 8,7% порівняно з мінімальною заробітною платою поточного року. Розмір єдиного тарифного розряду на 18,3%. Зростають допомоги сім'ям з дітьми, допомоги при народженні дитини, допомоги пільговим категоріям громадян. Взагалі бюджет буде мати соціальну спрямованість. А з іншого, цей бюджет залишається поки що невідомим у частині видатків. Ще одним нововведенням має стати використання програмно-цільового методу бюджетування. Щоправда, до цього експерименту потраплять лише міста обласного підпорядкування. Сіл, селищ та райцентрів це поки не стосується. Проте у міст та містечок нині свій головний біль – як прожити до кінця цього року. Гроші закінчуються вже і найбільше страждає галузь освіти. При прийнятті бюджету міста ми 6 мільйонів з другого кошику вже з місцевого бюджету виділили на освіту. Після цього держава підняла мінімальну зарплату. Це було вже в січні місяці після прийняття державного бюджету. І з 1 вересня в нас піднімається мінімальна зарплата, ставка першого розряду. І на того, щоб підняти освіту і всій бюджетній сфері, не вистачало порядка 3,2 мільйона коштів. Їх на даний момент так ніхто і не надає. У мене в місцевому бюджеті є море проблем. У мене стоять в місті ліфти, є необхідність ремонту мереж, покрівель. І це все кошти мають йти з другого кошику, а ми їх направляємо на зарплату. І така ситуація по всій області. Другий кошик, у якому акумулюються власні кошти органів місцевого самоврядування, такого навантаження не витримує. Ці гроші мали б іти на благоустрій міста, закупівлю нового транспорту, освітлення вулиць та ремонт доріг. Звернення до центральних органів результату не дають, не знайшли виходу і на сьогоднішньому засіданні. Серед іншого, головам також пояснили особливості цьогорічного виборчого процесу. Кардинальних змін він не зазнав, хіба що в бюлетенях не буде графи «Не підтримую жодного кандидата». А що стосується органів місцевого самоврядування, їх функція на виборах не змінилась. Органів місцевого самоврядування зараз повністю усунуті від цього процесу і фактично залишається тільки організаційна така більша допомога, ну і матеріальна допомога, те, що залежить, скажімо так, більшу міру від них. Але це кошти, які формуються спеціально. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». В Україні оприлюднили результати щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». У ньому взяли участь понад 7 десятків міст, селищ та сіл. Головним критерієм відбору був комунальний благоустрій. Журі оцінювало відремонтовані житлового фонду, отримання доріг, шляхопроводів, належне водопостачання та водовідведення. Березня посіло перше місце у номінації «Місто найкращого благоустрою» з населенням до 50 тисяч жителів. Квасилів став другим серед селищ. Урочисте нагородження переможців перехідними кубками та відповідними дипломами Кабміну відбудеться традиційно у листопаді під час міжнародної виставки «Комунтех-2012». Ці діти обділені здоров'ям і позбавлені повсякденних радощів життя, але тепер деякі з них мають можливість здобути середню освіту разом зі своїми здоровими однолітками. Реальних рис після кількох років розмов і внесених змін до закону набуває інклюзивна освіта. Це коли діти з обмеженими можливостями за заявою батьків і дозволом фахівців навчаються у звичайних загальноосвітніх школах. Приклади створення таких класів вже є і у Рівному, але чи все так легко і безхмарно, з'ясовували наші журналісти. Щороку перший дзвоник лунає не лише для щасливих малюків, які стоять на урочистих лінійках в загальноосвітніх навчальних закладах. Цих дітей суспільство часто воліє просто не помічати, хоча вони теж є частиною цього суспільства – діти з особливими потребами. Нарешті на них звернуло увагу Міністерство освіти і науки і набула реальності так звана інклюзивна освіта, про яку так довго говорили освітяни.
19-та загальноосвітня школа Рівного. Разом з цими непосидючими першачками вже другий тиждень здобувають освіту і двоє хлопчиків з тяжкими порушеннями мови. Один з них – Олексій. У нього вроджена вада. Малюку складно всидіти на уроці, але поряд завжди мама, яка і вирішила віддати сина до звичайного класу. Перш за все, це відбувається соціалізація, тобто адаптація дитини моєї в звичайному середовищі. Це є самим головним питанням на даному етапі. Дитина з посмішкою встає, бере рюкзачок, одягається і йдемо сюди разом. Таке нововведення – перший досвід рівненських шкіл. Окрім 19-ї, інклюзивний клас відкрито ще у 24-й. Загальна кількість учнів у таких класах не має перевищувати 20. З них дітей з особливими потребами – не більше 3. Діти, які навчаються в інклюзивному класі, вивчають предмети, як і решта здорових однолітків. Окрім того, для них організовано корекційно-розвиткові заняття. Це лікувальна фізкультура, логоритміка та розвиток мовлення, які веде вчитель-логопед, та розвиток зв'язного мовлення. Проте такі переваги створюють лише для цьогорічних першачків. Основною умовою для відкриття інклюзивних класів стають заяви батьків. Ось це, приміром, звичайний урок української мови у звичайному 10 класі 5-ї рівненської школи. Жодних особливих статусів він не має. І жоден учень одразу не вирізняється. Проте він тут таки є. Батьків Максима лікарі запевняли, що їх син не ходитиме. Проте він таки пішов. Пізніше поплив у басейні і вже 10-й рік навчається зі здоровими однолітками. Щоправда, за індивідуальною програмою. Коли у хлопця загострення хвороби, вчителі ходять до Максима додому. Краще, звичайно, в школі, але я себе не відчуваю неповноцінною дитиною. Я приходжу в школу, спілкуюся з однокласниками, і я цим завдячую своїм вчителям, які дозволяють мені приходити на уроки. Процес інклюзивної освіти вже пішов, проте має ще чимало недоопрацювань, визнають освітяни. Досвіду такої роботи Україна ще не має. Це процес досить складний, треба це визнати. Він досить дороговартісний і потребує обережно, скажімо так, впровадження. Теоретично ми маємо базу для того, а практично це ще складно. Головний освітянин області одразу називає кілька проблем. Перше і найменше – довезення особливих школярів до навчальних закладів. Рівненщина має один спеціальний автобус, другий наразі чекають. Інша проблема – обладнання для навчання дітей, особливо з вадами слуху, зору та ДЦП. А ще… Кожна така школа повинна мати фахівця-дефектолога. Ми сьогодні навіть в інтернатах не маємо повного забезпечення дефектологами. Це є невеликий відсоток. Тому що фахівців в Україні готується небагато. Крім того, досі не вирішене питання асистента-вчителя, якого вимагає інклюзивний клас. Він має бути профільним спеціалістом, але у школі йому пропонують лише півставки. Тут треба працювати в різних програмах, тут треба складати календарні плани, 2 календарних плани, тут треба думати, буде і вести 2 програми. Так як ми робимо у себе в центрі вже не один і перший рік. У нас діти навчаються і проходять реабілітацію з різних нозологій. І ми ведемо не одну програму, а декілька програм. І це так є правильно в підході до дитини. На нинішньому етапі головне переконують освітяни цільове фінансування усіх витрат. А кошти – це немалі. А ще, кажуть, має стертись стереотип у суспільстві загалом і у вчителів, зокрема, що всі діти різні. Вони однакові, але підходу вимагають індивідуального. І не лише хворі, а й здорові. Оксана Жужельська, Микола Мельничук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День». На Рівненщині розпочали збирати цукрові буряки. Уже очистили 10% площ, з яких накопали 65 тисяч тонн солодких коренів. Наразі урожайність невисока, кажуть в обласному управлінні агропромислового розвитку. Втім, ближче до розпродажу збирання показники можуть зрости. Перероблятимуть вирощені цьогоріч 2 цукрові заводи – Дубенський та Бабино-Томахівський. Водночас зі збиранням білого буряка аграрії взялись за озимі. Уже повністю засіяли ріпак і частково зернові. Збір вирощеного розпалію у приватних господарствах області одразу після зернових фермери взялись за картоплю. Загалом, кажуть, врожаєм хліба задоволені, в середньому збирали по 40 центнерів пшениці з гектара. Нині перед ними стоїть новий виклик, як усе реалізувати собі не у збиток. Про вересневі будні на селі Галина Шепель. В господарстві Олега Поліщука прекрасно родить хліб і гарно доїться корови. Але український фермер, за що б він не взявся, все йому вдається. Відтепер у нас ростуть ось такенні соняшники.
На фермі у Посягві усякої тварі більш як по парі. Селянин цим не гордиться, каже, багатопрофільність – вимушений крок у нашій нестабільній економіці. Є ціна на зерно, немає на молоко. Є на молоко, свинина нічого не варта. І так по колу. Цього року і ціна на хліб буде добра, прогнозує Олег Поліщук. Та й урожай у нього ні в року. Хоча й сіяли минулої осені у практично суху землю. Окремі площі ми насипали навіть понад 50 центнерів з гектара. Окремі понад 30, в середньому десь біля 40 в мене вийшло врожайність зернових. Ціни, я думаю, що ціни на зерно будуть хороші, але ще не тепер. Понімаєте, зараз всіма способами стараються забрати у селянина дешеве зерно. Я от буквально 3 дні назад реалізував пшеницю, правда фуражну, бо ніхто її класною не хотів забрати, 1800 гривень тонна. Минулого сезону, порівнює фермер, красна ціна фуражу не перевищувала 1600 гривень. Через місяць-два сподівається виручати за той же товар по 2500 гривень. Тому й не поспішає спродувати продукцію. Та й понад 200 голів власної худоби треба годувати. Хоча не приховує, клопоту чимало, а зиску немає. І зі збутом скрута. Півроку ми не мали розрахунки, в кінці забрали сиром, маслом. Це не дає змогу не то, що розвиватися тваринництво, воно йому навіть вижити не дасть. Для чого тримають корову? Для чого? Для молока. А якщо молоко гривня 70, ви хоч бісером сипте перед тією коровою, вона побіжить на м'ясокомбінат. Голова асоціації Дмитро Українець запевняє, що ситуація зміниться тільки на у фермерів з'явиться власна мініпереробка. Мовляв, влада пообіцяла допомогти з фінансуванням. Молочна продукція, яка буде вироблятися, буде по дешевшій ціні, ніж закуповується зараз державними установами. Це дитячі садочки, школи, інтернати, лікарні. І коли буде таке обладнання, буде своя переробка, буде вигідно і нашим фермерам, і, звичайно, буде вигідно і тим установам. Олег Поліщук не проти взятися і за цю справу, якщо вона не буде збитковою. Наразі ж, аби забезпечити виробництво і немалу родину, продає збіжжя і молоко, свинину і олію по собівартості чи й дешевше. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Видати 10-томне видання творів Уласа Самчука вирішили в Острозькій академії. За час незалежності в Україні вже вийшла у світ трилогія «Волинь», «Повість Марія», романи «Чугони гоїть вогонь», «На білому коні, на коні вороному». Однак уроджений Дерманя має у творчому доробку і донині незнані широкому загалу п'єси, оповідання, листи та публіцистику. Уже створили редакційний комітет, до якого увійшло чимало знаних науковців та літераторів, зокрема Микола Жулинський та Іван Драч. Фінансування цього проєкту здійснюватиметься з кількох джерел. Ми хотіли би, щоб це було досить гарне видання, щоб воно вийшло в трудній політурці, щоб це видання розійшлося по всій Україні. Тобто питання стоїть в тому, щоб тираж був не тисячу примірників, а хоча б кілька тисяч примірників. Що стосується фінансування, ми будемо шукати джерела фінансування. Звичайно, щось може дати академія, можливо, панство Соколиків, яке є розпорядником спадку Ласа Самчука, надасть певні кошти. Ну, але все-таки ми сподіваємося, що нам нададуть кошти представники обласної держадміністрації. На 432-му кілометрі траси Київ-Чо посвятили новозбудовану капличку. Її звели за 3,5 місяці біля стаціонарного посту ДАІ, який відновив свою роботу минулого літа. З'явилася капличка на аварійній ділянці траси з ініціативи керівництва обласної міліції. Таким чином правоохоронці хочуть нагадати учасникам руху про Бога та ризик втратити життя. Під час відкриття міліціонери передали священикам ікону, а ті у відповідь церковну грамоту. Після завершення освячення до каплички вишикувалась багатометрова черга мирян. Будуть проїжджати машини, хтось замитий, хтось не замитий, хто замитий, перехреститься. На цю справу можна дивитися суто земними очима, але ми, працівники міліції, є віруючими людьми. Тому повинні подивитися очима своєї душі, бо йдеться не тільки про дотримання правил дорожнього руху, а й про виконання Божих заповідей.
бути на першому етапі у четвірці, щоб потім поборотись за медалі екстраліги. Таке завдання поставило керівництво мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» перед своїми гравцями. Про що ще говорили очільники команди на останній перед стартом нового сезону прес-конференції, чув Іван Марчук. Цей сезон в міні-футбольній екстралізі рівненський «Кардинал» розпочне у помітно оновленому складі. Команду підсилило четверо гравців. Граючий тренер Сергій Підубний каже, усі перспективні, деякі на свій вік уже достатньо титуловані. В команду прийшов новий воротар Іван Гурко, який виступав до цього за харківський «Моноліт». Також в команду прийшов з «Меркурія» Чернівці Андрій Чернієнко. В команду прийшов молодий гравець Артем Фаренюк. І от останній момент ми підписали контракт із Олександром Вершининим, який на свій молодий вік, але вже провів в таких командах, як «Енергія», «Локомотив», «Шахтар», «Маріон». Цього сезону в екстралізі виступатиме 7 команд. Вигравати у кожному матчі, за словами керівництва клубу, це найголовніше завдання для наших футзалістів. Загалом же турнірні плани в «Кардинала» доволі амбітні. Завдання мінімум на сезон – це потрапляння у четвірку для того, щоб поборотися за медаль. Стосовно кубку, ну тут, звичайно, ми ставимо максимальні завдання. Ми вже десь підходили до завоювання кубку 2 сезони тому, тому завдання на кубок – це виграти кубок. Нині «Кардинал» тренується. Стартову гру він проведе у Рівному. У міжсезоння керівництво 4-ї спортшколи змогло замінити найпроблемніші ділянки на ігровому майданчику. Хоча, за словами керівництва клубу, усієї проблеми це не вирішує, адже необхідно повністю встановлювати нове покриття. Було декілька варіантів, запропонували, але поки що на сьогоднішній момент навіть ті цифри, які були озвучені, будь-які заміна підлоги і будь-які заміна переходу, бо розглядалося питання застелити тут терафлекс, ці питання, ну, непідйомні по тим сумам, які називалися для того, щоб змінити тут покриття. Стартову гру сезону «Кардинал» проведе найближчої суботи проти чемпіона країни львівської «Енергії». Початок гри о 13-й годині. Якою буде вартість квитків, поки що невідомо. Втім, за словами представників клубу, вона не перевищуватиме 10 гривень. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». RTB.RV.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.